Малеча зібралася у книгарні «Кобзар» у самому серці Ужгорода. Тут проходить акція «Дитячий письменник за прилавком». Це гарна нагода поспілкуватися з літераторами та отримати автограф улюбленого автора. Я сьогодні сюди прийшла, щоб отримати від улюбленої авторки автограф. Ну що, поставимо штамп? Давай, на початку, так? Так. Не тут, не тут. Чекай, отут. А ну-ка. Давай. Опа, є. Краса! 5 днів, 5 дитячих письменників. Починаючи з 29 січня по 2 лютого у книгарні щодня в обід літературний захід. Цього разу за прилавком Ольга Куждіна. Каже, література як ліки для душі. Пишу книги для дітей і наразі сьогодні розповім про детектив. Дитячий детектив, події якого відбуваються в Ужгороді. Книга називається «Детективна агенція «Сам» в Ужгороді». Тут головні герої – криворожані, Соня, Андрій і Марійка. Вони за першими літерами своїх імен створили власну детективну агенцію і розв'язують детективні загадки. Це учні 3 класу, і книга розрахована на початкову школу. Чому з Кривого Рогу діти? Тому що я, власне, з Кривого Рогу писала про своє рідне місто. Дуже оптимістична книга, не страшна книга. Тут головний герой не війна, головний герой тут діти, їхня дружба і віра в перемогу. Акція «Дитячий письменник за прилавком» присвячена Дню дитячої книги в Україні, який відзначають 30 січня, у день народження сучасного класика дитячої літератури Всеволода Нестайка. Щоб і ужгородці, і закарпатці познали нових людей. І ці акції ще й про те, що ми не зламані, тобто це як письменник, я все і наголошую, обов'язково треба писати, бо це другий фронт, який хлопців бадьорить на фронті, коли вони отримують такі звісточки, що були такі акції, або якщо книжки їм пересилають, це для них, вони кажуть, як еліксир, і вони деколи можуть відволікатися від тих проблем, яка є на сьогоднішній день, ця проклята війна. Захід проходить вже вдруге. Стартували торік як пілотний проєкт Міністерства культури та інформаційної політики. До слова, Ужгород єдиний долучився до цієї акції.